глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Війна в Україні швидко не закінчиться, а миру будь-яким шляхом не буде, адже після Бучі та Ірпеня точку неповернення пройдено. Про це розповів генерал-майор ЗСУ Дмитро Марченко, який керував обороною Миколаєва і Миколаївської області. Марченко вважає, що на початку, коли ще були переговори, війну можна було зупинити, а тепер вже ні. Точку неповернення ми вже пройшли, вона була на самому початку, коли можна було все це зупинити. На етапі переговорів, але після того, що вони витворяли, все, точку неповернення ми пройшли. Я скажу тим, хто хоче спокою та миру будь-яким шляхом, його не буде, переконаний генерал. Військовий зазначає, що зараз не можна зупиняти війну і йти на переговори з ворогом, а потрібно звільняти нашу територію. Марченко певен, що переговори потрібні росіянам, аби набратися сил і знову відновити наступ. Нам треба забирати всю землю, нам треба забирати Луганськ, Донецьк, Херсон, нам треба забирати Крим. Тому що далі буде гірше, якщо хтось думає, що на цьому все зупиниться і все буде добре, ні, це не так. Це ми відпустимо ворога додому, він там залеже рани, зробить відповідні висновки, підкоригує свої бойові порядки і нападе ще раз, попереджає генерал. За його прогнозами, якщо західні партнери нададуть усе необхідне озброєння, то контрнаступ ЗСУ закінчиться до кінця літа. Тим часом наші захисники звільнили від російських загарбників 2 населені пункти на Херсонщині. Тим часом окупанти безуспішно намагалися відновити втрачені позиції на північному заході області. Про це йдеться у матеріалі Американського інституту вивчення війни ISW. Так, 28 червня сили оборони продовжували контрнаступ та звільнили села Зелений Гай та Барвінок. Приблизно за 25 кілометрів на північ від Херсона на кордоні Херсонської та Миколаївської областей. В ISW наголосили, що про це повідомив український військовий кореспондент Андрій Цеплієнко. Раніше ж неназваний представник Пентагону заявив, що минулими вихідними ЗСУ звільнили невеликі села на північ і північний захід від Херсона, але станом на зараз ні українські, ні американські офіційні особи не назвали цих населених пунктів, зазначили експерти з Інституту вивчення війни. Вони навели дані українського південного оперативного командування про те, що російські війська безуспішно намагалися відновити раніше втрачені позиції у Потьомкіному, Плотницькому та Луперєві на північному заході Херсонщини. Також війська РФ не змогли просунутися трасою Харків-Бєлгород, але перешкоджають просуванню наших бійців до держкордону. Крім того, ворог провалив наступ північніше Слов'янська, але завдав ударів по населених пунктах на захід від Ізюма, що могло зірвати контрнаступ ЗСУ. Противник перекидає бойову техніку і особовий склад на схід від Мелітополя. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!